середа, 29 травня. Час новин на 34-му телеканалі. У студії Тетяна Заєць. Вітаю. Аварія під Дніпром. Мікроавтобус із дітьми врізався у вантажівку. 16 школярів, котрі їхали з Запоріжжя до Полтави, ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Попередньо водій не дотримався дистанції. Усі постраждалі учні 6 класу. Ніч провели під наглядом медиків. Та вже зранку більшість із них батьки забрали додому. Наразі у лікарні залишається тільки один хлопець. У нього травма голови і зламана рука. Я сидів біля водителя. І я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Всі діти при поступленні в нашу лікарню були осмотрені врачом-травматологом, врачом-нейрохірургом. Тяжких травм у дітей не було. Состояние їх дозволяло осуществляти транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. За частиною першою 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, наразі проводяться всі необхідні заходи. Обидва водії вже вчора пройшли тест на драйвері, і вони обидва на момент дорожньо-транспортної пригоди були тверезі. Купити зброю онлайн. Інтернет-магазин боєприпасів організували жителі Дніпропетровщини. Через соціальну мережу заборонено в Україні продавали пістолети, патрони, запали, гранати та вибухівку. Працювали за передплатою, а замовлення надсилали поштою. Правоохоронці провели обшуки у Дніпрі, Солонянському районі та Харківській області. Всю зброю вилучили. За фактом незаконної торгівлі відкрили кримінальне провадження. Хлопцям, яким ще немає і 25, тепер загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. 23 пакетики з травкою в пачці із-під цигарок. У Кривому Розі велопатрульні зупинили хлопця, який, помітивши їх, почав різко йти в іншу сторону. Поліцейські знайшли у нього речовину, схожу на наркотики. Пояснити причину зберігання правопорушник не зміг. Підступна течія, судоми тіла та запливи в нетверезому стані – усе це головні небезпеки пляжного сезону. У травні на водоймах області потонули один дорослий та четверо дітей. Як швидко визначити утопальника та врятувати його без загрози для власного життя? Дивіться у сюжеті Наталі Пономаренко. Монастирський острів, 10 година ранку. Чи не щодня сюди приходить Володимир Іванович. Чоловік далеко не запливає, бо добре знає підступність води. Мені навіть приходилось спасати чоловіка. Я бачив чоловіка, я до нього підплив, булькає. Саме неприємне було в тому, що коли я до нього підплив, він схватився за мене і почав мене тащити. В судорогах чоловік опасен. Попри це, Володимир вважає, що викликати рятувальників та стояти осторонь, коли тоне людина, неприпустимо. Такої ж думки й інші відпочивальники пляжу. Спасати, звісно ж, обов'язково. Спасати і не боятися. Спасати як можна швидше. А як спасати? Ми вміємо плавати. Можемо піднирнути знизу, отак от тримати і довести. Хватати за волоси і тягнути, піднирювати. А кричати на допомогу. Спасателі сюди. Помогите! Лупцює руками, штовхає та тягне під воду. Зазвичай так поводиться утопальник. Рятувальники кажуть, якщо не впевнені у своїх силах, не пливіть на допомогу. Якщо ви бачите, що людина тоне, одразу телефонуйте на 101. Збережіть своє життя та життя іншої людини. Якщо ж немає часу чи можливості зателефонувати, підпливати необхідно правильно. Підпливати не підпливаючи потрібно або ж ззаду, або ж нирком під нього. Обов'язково руку під нього закладуємо і держимо його підбородок, щоб він не нахватався води. І доправляємо до берега таким способом. Від судом у тілі врятує проста булавка. Прикріпити її можна до купальника чи плавок. Якщо ти чуєш, що тебе судорога бере, просто булавку проколи собі те місце, яке тебе схватила судорога. Та найчастіше люди гинуть у воді через вживання алкоголю, а діти – через неуважність дорослих. Люди хочуть показати, що вони сміли, пригнуть з моста перед кимось там повиділуватися.
Когда он это делает, он же не понимает, что там находится в воде. Очень много, когда родители приходят с детьми на пляж, дети находятся без присмотра в воде, а родители сидят с подружками в тенечке, где-нибудь там распивают спиртные напитки. З початку року у водоймах області загинули 13 людей, четверо з них – діти. Наталія Пономаренко, Євгеній Олінський. Деталі. Гарячий період на Дніпропетровщині. Рятувальники оголосили найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. З 29 по 31 травня опадів не прогнозують. Температура повітря в день понад 30 градусів. Ризик загорянь, кажуть надзвичайники, збільшується у рази. Нагадаємо, у період пожежної небезпеки 5-го рівня забороняється відвідувати хвойні ліси, розкладати багаття та курити на території лісосмуг, полювати із вогнепальною зброєю, спалювати сміття та суху траву. Гарячий період триватиме із 29 травня по 3 червня, повідомляють у гідрометеоцентрі. Ювілейний ремонт. Вперше за 60 років капітально реконструюють спортивну школу у Марганці. Підрядники уже замінили покрівлю, вікна і двері. Поштукатурили фасад. Ще тривають роботи усередині приміщення. Оновлюють гімнастичний зал, футбольне поле та вуличний спортивний майданчик. Зараз тут працюють секції з футболу, гімнастики, стрільби, баскетболу та велотуризму. А після завершення реконструкцію планують навчати ще й карате, тенісу і волейболу. Давно не было такого ремонта, уже окна, двери все у нас были очень не в том состоянии, что, в общем, поменять надо было. Я очень довольна этому ремонту, очень хорошая крыша, очень хорошие окна, все новое. Я надеюсь, все тепло будет в нашем зале. В Марганце мы реконструируем ДЮСШ номер один. Это здание, которому более 50 лет. Здесь занимаются баскетболом, теннисом, гимнастикой, волейболом и гандболом. Мы заканчиваем работы внутри этой ДЮСШ и рядом строим баскетбольную площадку на улице и теннисный корт. І це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Більше на сайті 34.ua. І залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше.